Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Ради вітати усіх своїх дорогих підписників, а також ради вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Давайте не будемо тягнути. Вірменія, соло на трубі я вставлю, це буде моя перша реакція. І по ходу я буду зупиняти і ділитися своїми емоціями. Поїхали дивитися і реагувати. I just wanna make art, read books and just find someone who likes me enough to kiss my face. I wanna explore with him and visit all bookstores and cute little things like dreams, movies and new cafes. Чудово! Зверніть увагу, от так ніжненько все, інтимно. Зверніть увагу, як записані голоси, і навіть це... Мінімальні призвуки чути в процесі звуковидобуття, в процесі співу. І чудово так записано з бек-вокалами, все, ніжна така частинка. Ну, так ніжненько, гарненько, приємненько так все звучить. Звісно, що це запис, і цікаво, як вони зреалізують це наживо, при живому виконанні. Але зараз я чую приємний, класний, чудовий голос, мінімальне аранжування. Кльово. І, до речі, да, мені по тексту, текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі разом з перекладами. І так підходить, старі книжки, та бібліотека десь це, і музика така, і кафе, де ми будемо пити смузі. Це так якби мрії, та? Мрії. Кльово. Дивіться, тут який контраст. Я вам просто на прикладі розкажу, тому що, звичайно, про пісню можна довго розказувати, але вона так ніжно співає, вже більше надає більше емоцій, більше-більше, ну, емоційно взагалі співає. І оркестр підтягується, і от на задньому фоні такий удар крепкий, але він не є голосний. І тут контраст між цим ударом, сила, потужність відчувається, і ніжність одночасно. Класно так поєднано, чудово, бачите, навіть завдяки цим звукам. Поїхали. Ну. Да, да. Чудово, чудово. Ну, взагалі, чуєте, як вона записана? Її голос записаний в центрі і плюс ще записані по лівому і правому вуху. Тобто, три рази вона проспівала це все діло. Цікаво, дійсно, кажу, буде. Цікаво буде почути, як воно наживо буде все звучати. Хори підтягуються, все так епічно. Удар дзвона, да, був? Дзвони і удар один дзвона. Ну, класно, класно, класно. Розумне аранжування. Ну і скажу ще, та, виглядає вона цікаво, незвичайно, ці коси довгі, так, ну, цікаво все виглядає. І скажу, що по начитці, от так якби вона трошки перейшла на хіп-хоп, але це така вокальна начитка з інтонуванням, чудово, чудово. Далі, далі, давайте до кінця. Ну,
Ну, бачите, як динамічно воно все побудовано. Такі провали легкі, та якби, мов би, паузи. Ну, така динамічна, цікаве аранжування, цікаве, хвилююче таке. Що ще скажу, товариство, більшість моїх відео не приносять мені доходу, тому що монетизація відправляється на користь автора пісні, на користь власника авторських прав, і я нічого не отримую, тому ваш донат, ваша підтримка дуже важливі для мене, адже на відео я витрачаю 5-6 годин, а це майже повний робочий день. Тому буду радий вашим донатам і також хочу подякувати своїм спонсорам. Дякую за ваші підтримки, виходить це відео. Дякую, дорогі спонсори на Ютубі. Приєднуйтесь. Ну що ж, да, і ще, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім націям, всім народам, всім людям, які підтримують нас, українців, у війні проти Росії, проти російської агресії. Росія – то є країна-терорист, Росія – то є країна-агресор і Росія – то є країна-варвар. Ну що ж, їдемо далі. Ну і в кінці ми вже такий чіткий синематік почули, кінематографічно, прямо з якоїсь такої, знаєте, голівудської мелодрами, от весь потужність вся. Чудова контрастна пісня. Перша частина – це мрії, мрії про майбутнє кохання. Друга частина – це сучасність, те, що мене хвилює, те, які в мене плани, те, в мене руки холодні. Ну, чудово, по музиці воно все чітко поєднується, класно, і там, але чим класна ця ще пісня, що незважаючи ні на що, незважаючи на те, що там важко, що ще свої плани, мій біль, Боже, мій біль, я все одно вирішила бути доброю, робити добро і виглядати добре. Класно, чудово, хороший посил, хороший меседж і чудова пісня. Кльово. Вірменія. А, і ще, що мені сподобалося, да, доставили вірменську мову. Це кльово, нагадали про свою національність і ідентичність, це класно. І ще, що хочу запитати у вас, тому що так я мало що побачив по відсилках, в чому тут ще, можливо, я десь не дочув, можливо, в музиці, чи ще десь, в чому проявляються ще якісь відсилки до вірменського фольклору, можливо, якийсь інструмент, чи ще щось. Я не почув, тому вас попитаю, дорогі вірмени. Ну, а зараз я вставлю українську трубу. Давайте соло спробуємо. Буде просто імпровізація, я постараюся зловити. Тобто десь тут. Ну, я думаю, я хочу переграти. Да, ще раз. Така цікава, цікава пісня, цікава, товариство. Ну що ж, да, до речі, коли я передивлюся всі пісні, а мені залишилося ще 14 пісень,
коли я передивлюся всі пісні, відреагую на них, я зроблю топ-10 пісень від слухача, так як ті пісні, які мені сподобалися, я виберу 10, які мені найбільше лягли на серце. І я уявлю, нібито я в журі, і буду судити пісні, так як нібито я в журі, Євробачення, сужу пісні, і я виберу 10 найкращих пісень, також розставлю їх по своєму рангу. Тому підписуйтеся, буде цікаво. І також я ще планую зробити 20 пісень, які вийдуть у фінал. Таке передбачення. І це буде дуже скоро. Ну що ж, товариство, чудова пісня, чудова заявка. Вірменія вітає, Брюнет. Добре є, майбутнє кохання. Дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Тримайте хвоста пістолетом. Побачимося у новому відео.